10 фур з гуманітарною допомогою з Угорщини прибули на Закарпаття. Звідси вони прямуватимуть до регіонів, де йдуть бойові дії. Сьогодні ж вони будуть перевантажені в залізничний транспорт та вантажівки, і вже до кінця дня вони поїдуть в Запоріжжя, Херсон, Миколаїв. Це вже залежно від того, як визначить гуманітарний штаб в Києві. Надали харчові продукти довготривалого зберігання та засоби особистої гігієни. Загальна вартість гуманітарної допомоги – понад 2 мільярди форентів. Крім цього, є на загоні гуманітарний хаб, де звозиться всіми громадянами Угорщини, звозиться туди різна гуманітарна допомога. І кожен день 3-5 вантажівок також в'їжджають на наш гуманітарний хаб. 120 апаратів штучної вентиляції легень. Ми планували 60 таких шовелів передати для потреб Закарпаття, а інші 60 планували передати різним лікарням по всій Україні. Завдяки логістичному центру в Ужгороді Закарпаття може отримувати як вантажним, так і залізничним транспортом. Здійснювати роботи по перевантаженню. Продовжують роботу за трьома напрямками. Зокрема, це медикаменти, друга група – це одяг і їжа, а також товари військового призначення. З цими напрямками ми і здійснюємо роботу з іншими інституціями з Європейського Союзу. Закарпатська область вдячна угорським колегам за підтримку.